По прибуттю на місце пожежі встановлено, що основна небезпека заключається в тому, що в безпосередній близькості на відстані 100 метрів знаходиться нафтобаза. Були подані стволи добровільної пожежної дружини нафтобази на охолодження резервуарів, а також подані стволи на захист суміжних приміщень, а також житлових будинків. На пожежі люди не постраждали, було врятовано житлові будинки, суміжні приміщення складів та приміщення нафтобази.